Друзі, всім привіт! Насамперед нагадаю, що компанія «Одинавто» є не лише в Києві, ми є ще в Вінниці. І нещодавно ми з'явилися ще і в Рівному. І саме тому контенту з тої частини нашої держави стало іще більше. І сьогодні покажемо весь смак західних традицій з продажу автомобілів. І це лише на прикладі однієї марки автомобіля – це Nissan Qashqai. Деталізована шпаклівка. Ви ж наказали, що крило вставляли. Ви ж питали в мене. Блін, ну взагалі какой-то. Же хімчистку, мабуть, не діяв ніхто. Звісно, він хреновий. Там воно натекло масло з-під датчика. Ну час прождав. Час. Як ми прийшли до цього автомобіля? Тут треба зробити легесеньку предісторію. У нас в компанії біля сотні дзвоників кожного дня. І дуже часте запитання. Я хочу Q7, наприклад, семимісну. Я хочу BMW X5 в 70-му кузові. Я хочу класно, я хочу багато чого. У мене є 14. І звучить сакраментальна фраза. Я хочу надійний автомобіль. Так от, друзі, надійний автомобіль в цьому бюджеті – це ніфіга не Audi, це ніфіга не BMW, а з того, що ми можемо порадити, це, ну, наприклад, Nissan Qashqai, якщо брати кросовер. І якщо раніше лідером ринку був, наприклад, Dodge Journey, то зараз Journey днем з огнем, ну, раніше він коштував 13, а зараз 17 іще фіг знайдеш. Тому на сьогоднішній день, а знімаємо це в січні місяці, зараз січень 2024 року, і зараз на 14 тисяч доларів можна запропонувати класний Nissan Qashqai. Отже, що таке Nissan Qashqai? Nissan Qashqai – це, перш за все, кросовер. Як би там не було, це кросовер. Вони в більшості своїй вони передньоприводні, але також зустрічаються комплектації і на повному приводі. Вони є як в бічовій комплектації, де є паличка, тряпочка, мається на увазі механічна коробка передач і текстильний салон, котрий в базі має ABS і дві подушки безпеки. От така комплектація, але це вже Nissan Qashqai. Але є і потужні, де є повний привід, де є шкіряний салон, зустрічається навіть панорамний дах, а також може бути і 360 камери по кругу, і також мертві зони, і спеціальні легкосплавні диски, і плюс два місця, тобто він може бути семимісний. І все це дійсно Nissan Qashqai, то що дійсно зараз можна на ринку знайти 13-14 – це плюс-мінус реалії. Опять-таки, що стосовно реалії, ще раз акцентую увагу, що зараз січень місяць, що буде в лютому, я не знаю. Динаміка ринка, вона дуже сильно різниця. Тому зараз акцентую увагу, що в січні місяці 24-го року за 13 нелегко, але знайти можна. По двигунам є бензинові двигуни 1.6, є двохлітрові двигуни, є дізельний 1.5, класний надійний двигун, є 1.6, спорний момент, 1.6 я би не розглядав, є 2-кілограмовий класний дізельний потужний двигун, що коробок передач стосовно, є механічний 5-ступеневий, є механічний 6-ступеневий, іноді попадається навіть гідротрансформатор, це рідко, але є. І ще у них є, прості господі, варіатор. Чому я так кажу? Тому що цей варіатор, він дуже ненадійний і ми на нього гарантію не даємо, хоча б тому, що сам виробник не дає гарантії на ці коробки. Що стосовно варіаторних коробок, особисто я би їх не розглядав, ну мається на увазі, в Nissan Qashqai. І от, довго спілкувавшись з нашим замовником, ми з'ясували, що він хоче, чого йому точно не потрібно. Ми з'ясували, що він хоче дизельного автомобіля, він хоче принципово лише механічну коробку, але це задачка з зірочкою. Чому з зірочкою? Тому що він хоче плюс 2. А плюс 2 – це семимісний автомобіль. І семимісний автомобіль – це вже, ну, трошки інакша історія. По-перше, їх мало, а по-друге, вони дорожчі. І тому саме з цією задачею нам треба справитись. І шукати ми будемо в західній частині нашої держави. І от, попадається нам першим доглядом, увага, комплектація 360, навігація, панорама, літає диски. Підфарбовано лише одне крилишко. Пробіг 114 тисяч і вся ця радість 12,5 тисяч доларів. Звісно, що ми миттєво летимо дивитися цей автомобіль. Qashqai, який в ровно на літній резині з фаркопом, плюс 2. Літо таке вже собі. Значить, тут по зазорам у нього хорошо все, по передку фари.
Фары в хорошем состоянии, сполированные они. Все, крыло, бампер. Видно тоже вот паста полировочная. Вот легкие царапины были на бампере. Вот такие вот моменты подтычкованные по пластику. Значит, камера целая. Есть сколы на значке. Капот целый. Крыло тоже целое. Если царапина, она глубокая, она не отполируется, она останется. Двери крашеные в косметику. Переднее крыло не крутилось, двери тоже не крутились. Так, по сиденью. Есть такой момент с боковушкой, надо подкрашивать. Руль оригинальный, руль не шитый, подтертый. Ручка тоже оригинальная, ничего не шитая. Здесь проемы целые. Так, задние двери тоже самое, не крученные. Тоже дверь крашена, здесь косметика, косметика. Здесь вот есть новые шпаклевки, чуть-чуть на дверях. Здесь тоже вот эта часть шпаклеванная дверей. Тут порог хорошо. Здесь проем тоже косметика, был окрашен. Тут здесь есть он пятнышко шпаклевки будет. Здесь проем тоже самое, он подшпаклеванный. Натализирована шпаклевка. Вставляюсь. Так вы ж наказали, що крило вставляли. Ви ж не питали в мене, що крашене. Ну, так. Ну я кажу, що я купляю машини після ДТП. Фарбовано і став на постійні речі. Ні, зрозуміло, ви питали, що фарбовано. Всі питають. Все, я тепер буду питати, що вставлено. Ви ж розумієте, що це одно і те ж. Ну, типу. Ну... Просто вставлено то хуже. Так, здесь теж шпакльовано. Здесь теж немного... подшпаклевано. Здесь тоже крашено. Почти весь крашеный там, кроме одного элемента. Здесь то же самое шпаклевано. Мотор у него чистый. А, какой он там чистый, блин. Чистый он. Мытый он весь, он там. Вода на коллекторе. Короче, не годится. Дики помыл ее, что? Його хлопці на мойці, коли сполоскували машину, воно стопи люку збили з неї. Вони можуть показати, фотографія, яка вона була. Це ж. Тут завернуло крило. В полосу він удар був, а з цієї сторони було. Ну, типу, якщо людина розуміюча, ну, там хто хоче нам купити. Нам таке, що крило вставлене, мабуть, не підходить, скоріш за все. Що можу сказати, якщо воно, звісно. Що не зрозуміло по автомобілю, тобто, ну, заявлено, що підфарбовано крилишко, а по факту воно, ну, трошки варено, шмат автомобіля взяли і варили. Ай, ну ви ж не питали, що воно варено, ну нічого страшного. Що стосовно самого автомобіля, він переподготовлений. Напевно, таку метафору треба зробити. Чому так? Тому що, ну, підготовлений автомобіль – це коли він класний, ідеальний, там, зроблений, а переподготовлений – це коли в колекторі вода стоїть. У інших людей там пісок, пил живе, а тут, ну, просто вода. Ну, так, просто збриднули. Ну, і вдогонку у цього автомобіля мотор 1.6. На початку відео я сказав, мотор не дуже. Тут треба більш розгорнуто сказати. Чому не дуже особисто мені? Тому що він на цепочки. Да, він більш тяговітий. Дуже багато людей, що топлять за 1.6, клас. Але в обслуговуванні 1.5 і 1.6, ну, значно відрізняється. Отак. Якщо тут 1.6, а тут 1.5, то 1.6 обслужить двигун стоїть дорожче. Я не кажу, що він поганий, але кажу, що він з сюрпризом. І тому їдемо далі. А далі у нас наступний автомобіль. Наступний автомобіль у нас також Nissan Qashqai, також плюс 2. Правда, трохи в бічовій комплектації, трохи більший пробіг, там 170 тисяч кілометрів. І ціна в нього трошки дешевше. 12.300. Але нас запевнюють, що машина просто от лучше немає. Нема до чого доколупатися. Приїжджайте, перевіряйте. Ви нічого не знайдете. Отже, їдемо, нічого не знайти. Так, Qashqai красненький. По техпаспорту буде 12-й год. Значить, вона без ключа у нього є. Фара потіє. Двір притерта. Резина літа. Фари отполіровані. В нормальному стані. Бампер теж нормально. Туманка. Что-то болтається. Інтеркулер. Ну, подвибит немного. Так, 360 у нее нету. Есть тоже потертости легкие по банкам. Капот крашеный, без шпаклевки. Крыло 133. Типа не крашено, сейчас посмотрим, крутили. Нифига, не, что-то тут вопросик. Дверь крашена. Эта дверь тоже крашена. Косметика, но окрашена. Это крыло окрашено. Эта шпаклевка здесь вот есть. Ой-ой-ой. Час прождал. Час. Сиденье
таком вот оно состоянии. Спинка тоже в таком вот состоянии. Тут дырка есть, накладки на педалях есть, это оригинальные. Ручка более-менее. Панорамная крыша есть, руль оригинальный, руль не шитый. Мне не нравится этот Кашкай. Крыло крутилось, вон оно переднее. Видишь, он по морде получал вот этот автомобильчик. Тут такие вот есть дефекты везде на карте. Блин, он вообще какой-то... Даже химчистку, наверное, не делал никто, или он укатанный такой. Пороги тоже запиленные, вот они матовые уже, с мятинами там, со всеми делами. Тут вот от ремня ремень работает, но рулетка что-то обратно его не принимает. Запотевшие фонари, ну это у них у всех будет. Это крыло тоже окрашено, крыша целая, косметика. Эта дверь целая, здесь дверь крашеная, косметика. Это крыло крашено, короче, он весь крашеный почти. Работает он, в принципе, хорошо. Значит, 18-го года фара почему-то. И тут тоже самое. Крыло крутилось, вот это. Капот снимался, крутился тоже. По кузову, конечно, он хрен новый. Там он натекло масло с-под датчика, да, давление. Теплообменник сухой. Это тоже крыло крутилось. Вся морда крутилась. Як ви зрозуміли, цей автомобіль, він з'ясувався от дуже-не дуже. Але ми розуміємо, що в цій місцевості є ще три автомобіля, свіже з'явилися об'яви, і треба їх швидесенько подивитися. Треба взяти ВІН-код, забити їх в CarVertical і подивитися. Якщо немає запитань, тоді є сенс їхати до цього автомобіля. А от чи немає запитань, давайте зараз подивимося. А машини були наступні. От Nissan Qashqai, він, до речі, ще продається. Коштує він дешевше. І заявлено у цього автомобіля зараз на момент продажу 117 тисяч кілометрів пробігу. Звіт завантажується і... Відразу ми бачимо, що тут коригований одометр. Сразу же нажимаємо на одометр. В 17-му році у цього автомобіля було 344 тисячі кілометрів. Але якщо подивитись звіт, в 17-му її завезли в Україну, машина стала 204 тисячі 600 кілометрів пробігу, потім було 245, а потім подумали перекупи і рішили, та ну його нахер, давайте зробимо 117, ну напіддорімо ту машину на всі бабки. І... Розуміємо, що там залишилось, який остаточний пробіг у цього автомобіля. Хороним цей екземпляр і тікаємо від нього, навіть не телефонуємо. А другий автомобіль в Дубна. Дубна – це класна, цікава місцевість з цим колоритом, про котре саме відео. Ми зараз бачимо 167 тисяч кілометрів пробігу. Машина вже дорожче 12,200, 12-й рік. Але нам же ж цікаво, що було з цим автомобілем. Бачимо, що цей автомобіль, одометр у нього підтверджений, пробіг. Ну, принаймні, 158 тисяч кілометрів був 4 роки назад. А зараз 167, ну таке, сумнівно. Але нас цікавить ДТП. Во Франції в 2013 році він отримав на приблизно біля 20 тисяч гривень ушкоджень. Другий ремонт був в 2020 році, трошки дешевше, але був. Ну, не айс варіант, причому ще заявлено в об'яві, зараз покажу, що машина в технічному доброму стані, все чудово, а по телефону було сказано, що вона не бита, не фарбована. І ми знаємо, що якщо людина на початку вже нам ліпить лапшу на уші, то далі обман буде ще, котрого ми можемо не побачити. Ну, насправді, є ще декілька варіантів, але я зразу вже покажу звіт на CarVertical, і ми розуміємо, що там було ушкодження автомобілем, і тому, друзі, нема чого їхати на оцей автомобіль. Ну, а якщо ви хочете також не втрачати марно час, то треба швидесенько діяти. Під відео є закріплене посилання, на котре ви натискаєте, і автоматом отримуєте 20% знижку. Не втрачайте марно час, треба діяти. Ну, а ми йдемо далі. Так от, знайшовся один автомобіль, котрого ще немає на Авторія. Він ще не підготовлений. Ми розуміємо, що таке підготовлений, як можна підготувати. І коли ці слоя накладаються один на одне, ми розуміємо, що чи можемо ми пропонувати цей автомобіль, чи не можемо. Отже, на даний момент невідомо, просто з'явилась машина, от поки вона ще не підготовлена. Треба на неї поїхати і подивитися. І це може бути, ну, таким унікальним шансом. Ну, не завжди так є, але таке може бути. Тому їдемо дивитися і розраховувати на удачу, а там вже як піде. Так, відкрили Qashqai. Що тут з ручкою? Тут ткань надулась, як завжди. Подушка, як завжди, просіла. Руль оригинальный, 221 пробежек. Ручка перешита.
Задний диван тоже весь в пятнах, он, я не знаю, почему они такие. Эти диваны, они или не отстируются, или что? Какой, ну, получше, чем... Чем те, что я смотрел. Такая есть дирочка, еще одна. Тоже пятна, пятна на сиденье. Двери не крутились. Тоже пассажирское такое уже, оно бездыханное. Двери тоже не крутились. Ноги такие вот проемы, краска побивалась, поблущилась. 10-го года фары. Крылья не крутились, капот не крутился, тоже не крутилось, не крутилось, не крутилось. Почему у него морда кривая, нам надо разбираться. Это капот на бок у него, что это кашкай тут. Это маломощный двигатель, 75, наверное, киловатт. Он немножко другой конструктив. Нашого спортсмена спіткала чергова невдача. Чому так? Тому що цей автомобіль він також був, ну, уставший, він був дуже зачуханий, він також був кльопаний, він був нещасний, цей автомобіль. Так, у нього є життя, але не з нами. Насправді, історія закінчилась трошки інакше. Ну, якщо піти далі, то ми знайшли класний, нормальний Кашкай, той, що ми могли рекомендувати. Але паралельно з цим була знайдена ще автомобіля, і ми її не покажемо. Зараз поясню чому. Тому що це єдинорог. І після того, коли ми показуємо щось вах, у нас телефони розриваються, ми хотимо таке саме. Але ми за якість. І я розумію, що таке буває дуже-дуже рідко. Я вам розкажу трошки про цей автомобіль. Був знайдений випадково Renault Megane. Megane. Нехай буде Megane. Тобто розумієте, ми шукали Кашкай там 12-13 рік, а знайшли Megane. Але Megane 18-го року з маленьким пробігом, трохи більше 100 тисяч. По комплектації він був не GT Line, він був не GT, він був Intense, але такий напакований, котрих я навіть не бачив на картинках. Тобто там є безключовий, там є поворотні зеркала, там є електронна приборка, там є датчик якості повітря, там навіть є head-up-дисплей, проекція на вікно. Ну да, немає панорами, але машина, ну, досить потужна, досить заряджена. І вона дуже класна. Ми її примусово не покажемо, тому що у нас, коли ми випускаємо отакого, як я кажу, єдинорога, у нас потім червоні телефони, ми хочемо таке саме. Ми не даємо марних надій. Ми іноді кажемо, що таке відбувається. Так, ця історія закінчилась не Кашкаєм, але вона закінчилась для людини, котрий побачив цей автомобіль. Нахер мені той Кашкай за ці кошти? А кошти – це взагалі саме цікаве. Вартість цього автомобіля, що ні? От 300, ні? Ні. Коротше, Тимофій сказав не казати ціну цього автомобіля, тому що зразу не почнуть телефонувати, ми хочемо, ви знаємо, що ви знаходили. Друзі, це виключення з правил. Так іноді буває, але ми під це не підписуємося, щоб знайдемо такий самий автомобіль. Тому свідомо ми його не показуємо. Це реальна історія життя. І якщо стисло, то відео це про те, що ви можете з нами розраховувати на одне, а отримати ще краще. У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.